пересяду вперед. Ще пігулок немає? А що є? Я вам пов'язку, Ніхала. Я
давай уже. Ну все, все, идите же. Идите. Ви куди? Ну, працювати. Ідіть, я розумію. Робочий день ще не закінчено. Шеф, чого ти сьогодні на частіпку зірвався, а? Ну, чого ти вижиш? Фільмі, де ти їм взяв? Ну, це що, твої родички з Чорнобицька? Ну, при чому тут це? Ну, при чому тут це? Ну, ти просив подешевше, я знайшов подешевше. Фільмєша, подешевше не означає потупіше. Так ти не осуди дивися, а осуди. Опа, нормально зайш... Йо-майо! Йо-майо! Я вибачаюся, а? Вау, а що тут у вас відбувається? Репетиція. Маченько, рідна моя донька, репетиція в курнику чи що? Якому курнику? Що ви собі дозволяєте? Це що я собі не дозволяю? Кицюня, ти що? Рамси попутала. Що? Яка я вам кичуня? Мейку, не хвилюйся, я в таборі не таке бачу. В якому ще таборі? В піонерському. Штаціємо, кичуня! Бажаний.
Димка! А в Димці силует. Це дівчина. Вона так сюди. Вона майже не рухається, вона як вода. Як подих, як дихання. Дихання частіше, частіше, частіше. Гарячіше, гарячіше, гарячіше. Це не дівчина, це жінка. Ніжна, красива. Стомлена від пристрасті та бажання. Давай, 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 давай
душу так відводжує. Слухай, якщо ти такий ніжний, то чеши ти з тої роботи, слухай. Не. А їсти за що? Ти в цьому бісті взагалі роботу пробував знайти. От сиди не м'яки. Гай, між іншим, колишній військовий, офіцер, між іншим, більше нічого робити не вміє. Так, ну добре. Це все лірика. Давай, приступимо до виконання судового провадження. Давай. Що почати? Що почати, кажу? Плачці буде добре. Так. Це у нас що, димоход? Самоварку гонимо. Так. О! Апаратура. З неї почнемо. У тебе апаратура якої фірми? А то я по-китайськи не дуже розумію. Алло, товариш. Не, як у тебе апаратура в тебе чи я? Ну, фірма, назва. Моя апаратура. А, твоя. Це вона поки що твоя, поки що. Я питаю назва. А, так я не знаю. А хто знає? Може, підбив. Підбив! А? Апаратура чия? Твоя. Ідіот. Ідіот? Це вона поки що моя. Підбив, налий. Я дома. Всім налий. А тільки я тоді ще. Куда вам ще? Ви ще після першої не відійшли. На. Я б такий ще, я б такий ще. Іди! Шановний, я... Мені б якось... Що? Відтермінувати. Ну, хоча б ти. А я шоу зробаю, ми шоу зробимо. Грошей обов'язково заробимо. І вас же ж не обділи. А що за тебе з пальцями? Судора? Артрит. Хворіє, буває. А ти кому зараз хабара запропонував? Ти кому зараз хабара запропонував? Де ти під Черкаси на хімію? Років на 15 на каторгу відправив. Зрозумів? Зрозумів, я питаю. Не зрозумів. Що ти не зрозумів? Ви брати будете? Ах ти, нещасний ти, ні блага, ні родини. Запам'ятай, судові виконавці. Ніколи! Погано. Їм віддячі. Це їм діаметрально протилежне поняття. Так я ж віддячу! А мені оце не потрібно. Цифра! Цифра! $200. Я вчора. Ну, добре, по руках. До цієї цифри ще 2 нулі і все, я згоден. І я бачу, ти теж згоден. Давай за грошима, я почекаю. Завжди. Я теж я вам хорошу працюю за тиждень знайду. А, ти у мене буде? А ти краще у своїх друзів попитай, вони 100% у мене. Слухай, а у тебе є якісь знайомі, друзі, які підуть танцювати? Не підуть. Вони ще з мене дурня зроблять, скажуть, що я вже один раз сходив. Так все, собі. Послухайте, а у вас є якісь знайомі, які підуть? Ні, мої не підуть. Чому? Не ходять. Чому? Сидять. Шановні, а в вашому колективі 100% є люди, які люблять і хочуть танцювати. Слухай, ти точно ж лук з'їхав? У нас так, серед судових виконавців чопнутих вистачає. Але не до такого стану, щоб тебе тут світло видобувати. Ну ти чесно, ну що ти мелиш? Тільки вже мені тут не робити. Тільки ви зашмаркліст. Боря. Що, плачеш? Вилісно, ну тут вже не плач. Тихо. Що, все так погано? Погано! Слухай, давай так. Якщо за нормальні гроші, я готовий. Та які гроші? Я ж казав, нема мене вже гроші. Вибач, ну таке, як ти хотів, безплатно. Чи ж тут ну що ти було? Ради Бога, ну таке. Якщо тільки баксів по 100 за вихід. Скільки? 100 для початку. Більше мене немає. А я за 50 готовий. А ось і танцюристи знайшлися. Тихо!
Чого ж ти мовчав, сволота? З цього ж потрібно було розмову розпочинати. Опа! Вам треба підготувати
художній танцювальний номер, і мені його показали. Так я ж це підготував. Що? Що? Ну, номер. Ну, ти ділова людина. Ділова. Ділова людина. Дивись, я навіть фонограмку з собою приніс. Опа. Дійсно підготувалися. Ну що, якщо готуватися? Ну, ідіть. А вимикайте, давай. Я не знаю. ВВ? Ага. Дивний вибір. Послухайте, а у вас хоч костюм є? Я все своє ношу з собою. До двору. Так, я не дуже розбираюся, куди тут вставляти. Дивіться, там є такий отвір. Ото туди і вставляю. Де? Припустимо, що ти. О, ти що? Готові? Та я завжди готовий. Поїхали. Стривай паровози, не стукайте колеса, кондуктор натисніть гарно. До матері дістала, за нами в вагоні, та їду залізницею. Тягнути кота за всі його дробиці.
Я ногу хіб закрою. Ви ж ногу. З ким? З тим! Я його друге бачу. Слухай, ти я, подивись, тут є. Ще, так, підожди. Я ж сам нашу програму не потягнув. А ти кажеш про питину нашу. Мені треба підтанцьовка. Я вибачаюсь. Я повинен товаришу пояснити, хто в кого буде на підтанцьовці. Іди сюди. Мальчик, я тебе закатив. Та стоп, ти руки не розпускай. Ні, подожди. Та руки не розпускай. Я тебе не розпускай. Ви мені весь клуб зараз розвалите. Що по роботі? Показуйте вже, що у вас. Паня, зрозумійте. Слухай, я ж прийшов, я ж до вас. Та ви що? Я ж пустив руками, у мене навіть фотографка є. Ось, дивіться. Я тоді в 90-ті на дискотеку запалював. У мене навіть куди не звали. Саме запальничка. На, послухай. Я мовлю, дайте. Він став. Тут зі мною домовлятися треба. Іди сюди, нещасний. Тут деякі кажуть, ти непогано вставляєш. Я краще в сун. Для мене. На загубників. Мені потрібно заповісти образ. Ви з мене не почайте. Не вмикай без мене, без команди. Зрозумів, запальничка. Звісно, без вас. Почнемо. Господи, звідки такі тільки беруть? Як звідки? З виконавчої служби. Послухайте. Так? А у вас хоч костюм є? Ну, звичайно. А як ти думав? Я ж з дитинства по кастингам хожу. Yeah? Мене мама водила, так. Да. Я і в будинку культури був, і в дитячому палаці піонерів, ага. І на різних дискотеки ходив, але нікуди мене не брали. Але я оце до вас прийшов, думаю, ще раз, домі спробую. Мрію дитинства втілити хочу, ага. Запальничка, ти там коли готовий будеш, ти мені повідомиш. Я на відміну від нікого. Завжди готовий. А так. То що, врубать? Давай. Фирмы Пионер!
Здоров'я, мій конкурент.
Це то ти мені не конкурент. Де ж мені? Конкурент. Шеф, де? Ламбаду танцює. Слухай, а це ж? Що це? Я спитаю. Дядько, ви хто такий? Тебе назва є? Я Микола Семенович. Опа. Микола Семенович. Ви. Я Микола Семенович, а не ви. Ви. А, ви. А. Андрій Докинчич. Ні, у мене все банально. Олександр. Все. Саня. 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 Давайте за цей. Саня, тобі котик не треба. Ні, у мене всі недавно здох. Є, давайте я, може, хоч тост скажу, та піду, бо... Давай. Часу немає репетирувати, бо давай. Я швидкий такий тост коротенький. Ну... За ВДВ! Ти ВДВ! Ти розплескав! Розплескалась зініва. Слухай, давайте краще я скажу. Давайте за кохання. О, нормально. За кохання. Це я приніс. Покруто якась ума. Слухай, насправді це вода. Це я понял. А це не пришло. Ну що ви послухайте. Горе в мене, горе. Дружина зрадила. З роботи вигнали. Лишився я і котик. Думаю, почну життя з котиком. Заново. З танців, щоб всі мені почали заздрити. Всі подумають, що я... А я... Одім буду! Я поняв. А мені тут кажуть це, і ти... Ні, Матич, бо я піда... Та ні, почекай! Що? Раз піда, а в тебе номер є якийсь? Та який у нього номер? Ні, Андрюша, чекай. Я, знаєте, танцював в школі. Мені навіть вчителька дала. Поважай! Коробку цукеру. Вибачаюсь. Ну добре, хай так. Музичний супер, є фонограма. Питання, ну що? Немаш? Є. Звичайно є, я ж знав, куди йду. Давай. Я ж готувався. Ось. Я дуже вибачаюся, але якщо в тебе таке горе, приходи чорта в шоу-бізнес пресі. Так що це? Слухай, це ж раритет, йому. Шаїнці! Попала собака. Попала ваш клас. Слухай, розглядь щось своє, а це заховай, я додому. Мисли додому, я з цього вазочку. Я тобі дам вазочку. А я з цього вазочка, куди я рукодільник страв. Чуєте що, а я для нашого шоу, між іншим, назву придумав. Увага! Останній шанс! Така собі назва. У мене є більш креативна назва. Сільярі перці! Дмитро Семенович, ти там готовий? Єс! Ну давай! Чекаю! Слазь, коршун! Ну як? Ні, все нормально. Понятно, за що вчителька дала. Це вже... Слава Богу, директор цього не бачив. Не дай Бог. Якщо він побачив, це все. Кінець. А, це ваш директор? Я думав, шкільний. Ні, це наш директор. Він зараз може підійти, і тут таке начнеться. Конечно. Слухай, а де ти такий палець взагалі? Ой, горе зі мною
сталося. Як мені зрадили, ясно. Так, так, так. Звісно, ми приймаємо колективні заяви, так. Звісно, телефонуйте. Добрий день. Добрий день. Я передзвоню. А це що таке? Соліст. Микола Семенович! Який соліст? В нашу бригаду. Телепатик! Яку бригаду? Зовсім з глузду з'їхали! Давайте ще бомжівщини запросимо! Подождите, бомж! Він все це союзний день, бомж! Йому вчителька дала! Ну! Мені все одно, хто кому чого дав! Все! Ніякого шоу! Ну, побачимо! А як ніякого шоу? А якщо цих красанів переманять в інший клуб? Подождите, подождите, так, я знаю, хто ж ким. Ти що забув? Скільки ти? Сидіти на борі? Ти що не розумієш, що відбудеться через три дні? Я ж не просто знаю, значить. Що ти прийде розглядаючи? Служба. Я в тому числі. Ми ж тепер дерьмо. Давай думай, поки ще є шанс, поки ще є три дні. Думай давай. Я йому сказав. А може Пенен знайшов нормального танцюриста? Так кого він тут знайде? Ти ж казав, Пенен! Ти знайшов танцюристів? Шеф, ну звісно знайшов. Такий танцюрист, побачиш, пачка відпаде. А, чули? А ну шуруйте звідси, всі троє. І ти сєлізень разом з ними. Давай! У ритмі ламбади, давайте, давайте, ліпати за spending nights thinking how you did me wrong. I grew strong and I learned how to get along. Now you're back from outer space and I find you here with that look upon your face. I should have changed that stupid lock or made you leave your key. If I'd known for a second you'd be back to bother me. Go ahead, walk out the door. Ці довбані! Я так розумію, у нас танцюриста немає. А я тобі що? Бачите? Господи, у мене ж немає іншого. Давай, йди доженити трьох. Завтра репетиція о 9-й. Немає. Фільмі! А що ти тут? А, репетирую
про всяк випадок. Цей випадок ніколи не наступив. Я вже встриваю, на студії не вистачає, ми вже по парах попрацювали. А я стучив, я знайомий Семенович. Спокійно! Я знайшов нам професійного танцюриста. Зі столичного клубу «Червоний капелюшок». А він зараз за кордоном, але першим же рейсом до нас прилетить. Я перепрошую, а чому він там не танцює, а сюди припреться? У нього, розумієте, трішечки вже ні. І скільки ж йому цікаво? 50. А якщо чесно? 50 років. Ну так і. Я вибачаюсь, ти що він, значить, сюди приїде і помолодіше, чи що? Тут ми світло притушимо. І взагалі на вашому фоні а що? Все буде прекрасно. А що на фоні? Що нормально фони? Ну все, все. Значить, я приніс вам інвентар. Що там, Саша? Так, беремо. Це хлопці, бери. Що в бізнес хочеш, бери. Це хлопці чоловічості. Головна зброя в стриптизе. Тягай. Я дуже вибачаюся. Я соромлюся. Скрипочкою по 6 годин на дню. У мене
мене нігті на пальцях. Їх взагалі не існувало. У мене шкіра на пальцях, вона отак от шматками висіла. А я зі скрипочкою. А від мене мама скрипку ховала, коли на роботу йшла. Чорт вона піде, а я по всій квартирі. По всій квартирі. Скрипку обов'язково знайду. Граю і плачу. Плачу, а граю. А що це відбувається? Я питаю, що це відбувається? Ну як же? Ну от ви подивіться! От подивіться, ну як же оце, що? Ну як же? Та як же я без вас, блін? Ну що? Чорна масна. Значить так, я вийду так. Я жах!
Ти що не розумієш? У нас у фіналі взагалі ще кінь не валяється. Та ви що? Да!
У нас програма така складна. Музика, танці. Дівчата вже на спирадах, на ганчірки порвались. Ти на Колю подивись. Подивись на його обличчя. Взагалі, у нас відповідальність. Ти ж дитинки. Саша! О, Саша! Що, Саша? Ти ще. Що, я неправду кажу, чи що? Каця! На щастя, бачиш. Ходи, жолоча. Це Саша у мене. Це я! Це і бабки це шоу вклав! В боргах отак вище голови! А ви, якщо все вийде, то молодці! А якщо не вийде, розбігнуться, як щорипок у щарах! Це в мене, блін, відповідальність! Розумієш ти? Чувати! Саша, ви чого такий твердолобий, а? Саша, я вам кажу тихше, а ви відповідальність, то не любите інтерпол. Та ну тебе своїм шефом, стою відповідальність. Іду спихнути. Я хотів би з вами поговорити. А про мистецтво. Чому ви філоните? Ми танцюємо, ви філоните. Я філоню! Ну, звичайно. Та я хочу танцювати, а страх. Я прошусь у нього, він мене не бере. Так може треба номер підготувати? Так я хочу, я прошусь, мене цих номерів вище криш. Яких номерів? Які? Оті купіря. То ми цього не купіря. А що? Це різні є. Подожди. Давай так. Номер нормальний? Шикарний. Костюмчик, там, галстук, туфельки. Плюс-мінус. Хлопці, давай так. Ти йди переодягайся. Тільки нормально. А ми з шефом домовлюсь. Я домовлюсь. Він вміє, він інженер. Я переодягнусь. Спробую це. Я буду вдячний. Швиденько її, поля. Все, порішаємо. Значить, зараз прийде. Порішаємо. І ми скажемо. Пробачте, колеги, погарячкував. Образа так просто не відходить, але... От, але добре, я теж, я хотів сказати вам, що... Що вам? Що ви постійно мені оце... То ви, то шеф. Можете мене нормально назвати, якось простіше. Я можу. Ну, наприклад, прораб. Я просто займаюся... Що ви там ще почете, дівчатка? Я тебе є сюрприз невеликий. Та ви що? Зараз. Шеф, ми хочемо вам дещо показати. Я хочемо, щоб ви... Я вже бачив, що... Так, ні, не позвольте, ви уважні так. Зараз для вас буде виступати... Ще не оплату відключили. Я маю. Та
якщо ми так і далі будемо рубатися? Так скільки грошей потрібно? Страшно говорити, он у нас комерсант. Він точно знає. Виніс. Маєцтво, чи як ми тебе? Що за проблема? Ти бачиш, що світло робить? Це нулі! Нулі! О-о-о! О-о-о! Ну давай плати, нам же репутирувати потрібно, у нас же програма. Нічим плати. Що за нічим? Нема більше грошей, все! В обіг стулах. Так. Ось воно як, значить. Значить, в обіг здох. Ти, значить, здох. Тобі добре. А нам що ділить, Бобі? Нам куди йти, а? Натіліпались, стриптозар, а? Саня, що? Можемо піти і бомбануть лайо. Я теж заплатив зараз. І лайо ж все інше. Не потрібно. Треба інші варіанти. Нейтральні, більш нормальні. Час я про подумаю. Вже думаю. О, вже подумав. 100% варіант. Гроші будуть. Іди сюди. Майора Черепанова. А скидку, что за привязь? Что за привязь? Заходите сзади.
так спокойно. А де ви були? Де ви були, а? Спокійно, зараз. Що спокійно, зараз? Допомагайте мені, давайте. Один. Один. Два. Два. Три. Що? Ялиненька, горить. Як бачите, вже горить. Ой, прекрасно, так темно, стало світло. О, помійте. Мітя, а що це новий костюм? Я не зрозумів. Я криміналу не хочу. Ніякого криміналу, слухайте, все спокійно. Я звернувся до свого знайомого, ми з ним в дитячому будинку. А. Кажу, Серьом, ну допоможи мені, у нас таке класне шоу, ми з мужиками готували, бабла нема взагалі. Він каже, та Мітя, які проблеми, на, тільки поверни після шоу. А, так ми ж повернемо, повернемо. Костюми є, все є. Є. Швидко готуватися. Помнишь, что у людей?
дивлюсь, як виглядає усміх. Знав, як довго я до цього йшов. Все почалось дуже давно. Я ж єдиний син першого секретаря горкому партії. І все в мене в дитинстві було. Найкращі іграшки, джинси. Перший мерседес теж був у мене. А потім батько відсторонив. Відставки він вже не пережив, бах. Від родини колишнього одразу всі відвернулися. І я, що робити, поплив за течінню. Став возити куртки з Турції. Непогано заробив свій перший капітал. А потім нова тема. Стали возити комп'ютери з Таїланду. Підйом 1-5. Я зібрав всі гроші, які були, і майновлі так були до Таїланду. Я смикнув, вже ж мене дідько зайти в той нічний клуб. А там вона, красуняки, ми з нею танцювали весь вечір. Потім я запросив її до себе в ноги, шампанське, а потім усе. Вона виявилася трансвеститом. І, звісно, я хотів дати йому по морді, але він виявився ще й каратистом. Виробив мене першим ударом. До тями я прийшов вже в райці. Грошей, звісно, не було. І я з порожніми кишенями повернувся додому. І знову гонитва за гріш. Я тільки не робив цьому житті. Я завжди був на крок позаду. Потім я все ж таки здійснив свою мрію, відкрив цей клуб. А люди не пішли. Що ми тільки не робили? Музику 80-х крутили, голих дівок на сцену випускали. Не йду. А тепер оце. Але на це в мене сьогодні повний зал. Я вам так скажу, якщо сьогодні все пройде добре, значить я не дарма прожив своє життя. Адже це шоу, це не тільки мій останній шанс, це і їх останній шанс. Вони там зараз дуже-дуже хвилюються. Давайте їм поаплодуємо. Thank you.
Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 ay.